Україну попереджають про серйозну небезпеку. Це не чергові чутки з анонімних телеграм-каналів, а інформація, яка лунає на тлі гучних заяв Москви, нервових реакцій Кремля та дивних інформаційних вкидів напередодні Нового року. Росія раптово заявляє про нібито атаку на одну з резиденцій Володимира Путіна. Звучать цифри, в яких навіть у самій Росії округлюються очі. І одразу ж погрози, натяки на відповідь, перегляд переговорної позиції та розмови про державний тероризм. Чи випадково все це з'являється саме зараз? Чи не є це інформаційною підготовкою до нових ударів по Україні, зокрема по столиці? Про це ми сьогодні і говоритимемо. Друзі, якщо ви ще не підписані на Newsroom, саме час це зробити. Поставте вподобайку цьому відео, це допомагає нам залишатися в стрічці. А ми починаємо. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров заявляє, Україна нібито здійснила масовану атаку безпілотниками по державній резиденції Володимира Путіна в Новгородській області. Ця резиденція більш відома як резиденція на Валдаї. За його словами, було задіяно понад 90 дронів. Атака мала на меті фізичне усунення російського диктатора. Росія вже визначила об'єкти та час удару у відповідь. Одразу ж пролунала ще одна теза. Москва, мовляв, не виходить із переговорного процесу, але її позиція тепер буде переглянута. І тут виникає перше ключове питання. А чи була взагалі ця атака? Навіть у Росії не всі повірили у версію Лаврова. Опозиційний російський ресурс СОТА, який Кремль назвав небажаним, прямо заявляє, історія з атакою виглядає технічно неймовірною. Мешканці району, де розташована резиденція, повідомляють, не було чути роботи ППО, не фіксували масових вибухів, жодних слідів відбиття атаки 91 дрона. Експерти ж звертають увагу на маршрут польоту українських БПЛА. Щоб дістатися до цього об'єкта, дрони мали пройти через надщільно захищений повітряний простір, насичений системи протиповітряної оборони, авіацією та закритими військовими зонами. Висновок тут простий. Або сталося диво, або хтось дуже хоче, щоб у це повірили. Президент України Володимир Зеленський насправді жорстко відреагував на ці заяви. Він наголосив, Україна не завдавала удару по жодній резиденції Путіна, а подібні вкиди – це підготовка ґрунту для нових атак Росії. Більше того, Зеленський прямо попередив, ворог може використати цю агенду, щоб виправдати удари по Києву, Офісу президента, урядових будівлях. І тут важливо згадати. Росія неодноразово била по цивільних та державних об'єктах без будь-якого приводу. Їй не потрібні причини, їй потрібні виправдання. Паралельно з цими заявами з'являється інформація від моніторингових ресурсів, що існує ризик масованих ударів у період з 31 грудня по 2 січня. Особлива увага – столиці. Тож, друзі, я дуже вас прошу, реагуйте на повітряні тривоги, не ігноруйте укриття. Ворог воює не лише на фронті, а й проти цивільного населення. І якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, підтримайте канал Newsroom. Фінансова допомога зараз – це реальна можливість нам і далі оперативно інформувати вас. Посилання, як завжди, під цим відео. Аналітики сходяться на думці. Заява про удар по резиденції Путіна – це психологічно-інформаційна операція. І ПСО. Вона з'являється саме в той момент, коли фіксується позитивна динаміка у контактах України та Сполучених Штатів. Росія втрачає важелі впливу. Кремль нервує через міжнародні сигнали. Мета тут дуже проста. Зірвати переговорні процеси, створити образ України як загрози і вплинути на позицію Дональда Фредовича Трампа. І, схоже, частково це спрацювало. Трамп заявляє, що Путін особисто повідомив йому про нібито атаку. Він визнає, що інформація може бути неправдивою, але водночас каже, мені це не подобається. Разом із цим американські конгресмени закликають перевіряти факти, не робити заяв на основі слів Кремля і пам'ятати, що Путін систематично бреше. До речі, республіканець Дон Бейкон прямо заявив, довіряти словам російського диктатора небезпечно. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга наголосив, історія з атакою – це свідома провокація. Її мета – створити інформаційне прикриття для нових обстрілів, зірвати мирні ініціативи.
та нав'язати хибну рівність між агресором і жертвою. Україна, на відміну Росії, завдає ударів лише по законних військових цілях. І це насправді принципова позиція. Деякі країни, зокрема Об'єднані Арабські Емірати та Пакистан, формально засудили ймовірну атаку. Водночас Литва та інші європейські партнери прямо заявили, що це чергова російська операція під чужим прапором. У Вільнюсі, до речі, нагадали, подібні сценарії Кремль використовував і раніше для виправдання нових ударів і тиску на міжнародну спільноту. Ми насправді бачимо класичну схему. Інформаційний вкид, гучні заяви, погрози, спроба перекласти відповідальність. І все це напередодні свят, коли увага людей розслаблена. Саме тому важливо критично мислити, не вірити кремлівським заявам, дотримуватись безпеки і, найголовніше, не нехтувати сигналами повітряної тривоги. На завершення. Друзі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео, місто, населений пункт або ж країну. Поставте вподобайку і поділіться цим відео в соцмережах і обов'язково додивіться до кінця. Ми стежимо за подіями і говоримо про них чесно. Ну а завершу відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримати нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. Будь-яка комфортна, посильна для вас сума. 10, 20, 50, 100, 200 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити, як завжди, є в описі до кожного нашого відео. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава Силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимося, як завжди, тут, на Ньюзрумі.